Уходіть, однокласники. Переглядаючи світлини однокласниці Світлани Сімейкіної, подруги не стримують сліз. Адже у Матвіївській школі вони разом навчалися 11 років. Класна керівниця Світлани Юлія Кармазь розповідає, дівчина була талановитою вокалісткою. Вона не тільки була музичною, співочою, вона була дуже розумна дівчина, яка їздила постійно на різні конкурси, виступала на змагання. У школі Світлана подружилася з Крістіною Спіциною, яка була старша за неї на кілька років. З того часу вони стали найкращими подругами, каже однокласниця Світлани Анна Савченко. Розповідає, їх об'єднало спільне хобі – музика. Обидві співали, а Світлана ще грала на гітарі. Близько року тому дівчата заснували свій гурт та почали виступати на вулицях Запоріжжя. Вони вели прямі ефіри в Тіктоці, їздили по Запоріжжю, виступали, збирали гроші на ЗСУ, їздили в Дніпро, в Київ теж там виступали, збирали гроші. Співали українські пісні, дуже гарні, в підтримку. 9 серпня подруги так само співали для людей «Просто небо» у Запоріжжі. За годину їхнє життя забрала російська ракета Х-35. На цьому відео, яке дівчата опублікували в своїх соцмережах, останній виступ. Свята з Крістіною, вони пішли на дитячий майданчик відпочити, а хлопець Свята Нікіта, він збирав апаратуру, гітари складав. І він це складав, а вони там сиділи. Так. Сталося, що вони іменно в цей момент пішли, і коли случився прильот, як говорять, Світлана сиділа ближче до самого вибуху, а Кристина позаду. Після ракетного удару 18-річна Світлана загинула на місці, а 21-річна Кристина ще боролася за своє життя, але померла у лікарні, розповідає Олег Зайцев, який із нею зустрічався. Я почав дзвонити, вони не брали трубку. Тобто це от минута після того, на дві, після прильоту. І не знаю, раз на п'ятий, або на шостий вона, правда, взяла трубку. 6 секунд цей дзвінок був, вона нічого не змогла сказати. Олег та Крістіна були разом майже 5 років. Юнак розповідає, познайомилися у соцмережах. Коли я думаю, що я живу в аду, і вона була тим чоловіком, як говорять, лучик світу, да, який навіть в цьому аду знаходить мені сили во мені, щоб жити далі. Попрощатися з Крістіною Спіциною та Світланою Сімейкіною прийшли рідні та близькі, а також колеги, які разом ділили сцену. Євгенія Інська каже, була поруч із Крістіною, коли та робила перші кроки у музиці. І вона тоді заспівала, і я тоді вперше почула, як вона співала, пішли мурахи по шкірі. От вона буквально сказала там дві нотки, да, от, своїм голосом, і ти одразу відчув, Боже, та це ж наш Янгол співає. Ганна Давидова, Влад Киящук, Суспільне, новини Запоріжжя.